Как разница? Волга, Воля. Але Дніпро і Волга із одної гори течуть, ні? То получається і Дніпро сепаратисти. Ну якщо людина проблема з географією, що він може зробити? Є Волга, у нас є боїться парасу. Я не йду тут. Є, мама. Нема. Говку тата, як кажуть. Не бійся. А це коли має мати Волга? 4 липня. Це пізніше від твоє. Вона перегулювала, може і скорше, я знаю, але я просто пускав, як ця собі супалила, розумієш? Вона 9 день у нас тиждень почала палити. Вона як махіна. Ну, це повинно уродити. Та то й та жира. Та теж жира. Ну, це є живіт такий, дай Боже. Так як 10 побилий. Не треба мити на роботу. 10 купців на Україні тільки, щоб 10 лошаток на мене купили. 10 не треба. Можу рік стояти і годувати. 10 побилий гульпана. Не, Вася? Ну, а хто вам боронить? Найшло би ще на Західної Україні 10 клієнтів купили 10 лошаток. Думаю, що знайдеш? Лише треба ще знайти кобилів. І туди нам не треба в Польщу їхати. Вася. Ну так же не так, треба. Так. Інакше не зробиш. Не знімай мене, бо я теж не проти. Моя теж вмію на нозі, я зараз переселю на ногу. Через те, що ти лошадку кобила стоїть за може запутати, ні? Лошадку ся може задушити, розумієш? Або кобила може ся задушити. Кладе ногу по заланці, я так мав випадки. Розумієш? За ногу кажуть, що люкс. Так. Я таки не видів, пані, аби два були. Не видів? Або носа. Як? Це теж рознесло. Це теж від буцефала жирабно, так? Сюди так пустили. Це має привезти чорне, так кати, чорне збіг. Напас, блін, пустили сюди. Він навіть не пішов по-людськи. Бо хтось подзвонив, яка ухваті тобі. Але вона жирабна. Так. Вже не продається. А я вже тепер не продавав, тепер продав. Хто би вже продав перед цим, ні? 23 червня, липня. Ну, це винесли. А в нас чи немає лошадок, навіть пітьок немає. Чи може буде проблема з лошадьом? Просто треба, якби родина, то вона була сама родина. А отут родина то немає. Щоб донайше родити вночі в стайні, перша лоша пішла до другої коней, а вона туди вже перша родина. Добре би на поле? Так. Природі Василю, знаєш, як ще раді, то туди дивляться, ті мають кобили, і всі ще старають, щоб лошати родилися в травні, в червню, в кінці березня. Але кобила має, що вже починає пасти, щоб мала що дати стати лошаті. Так. І кобилі останній місяць не можна давати їсти. Бо останній місяць росте лоша. Тоді тяжко ще розроджує. Починають такі звалиська, то все мастити, то там вся справа. Я вже теж своє не даю нічого. То ж трава. То що? Ти вітаміни. Ну, траві, ну. Ні? Ну, та вони це голодні, їм це... А я мусив... Після зими їм це капець. Я вони ніколи 10-го, наче 15-го пустили. Ми ще раз заганяли, бо були... Були дощі загнав назад, я ще привозив їм солому сюди їсти. Так їли солому, як дурні. Так, печили солому. Та моє тепер хоч паші, коли то брав додому, то все одно солому їсти. Хоч вже віддавно пасе, день і ніч. У мене день і ніч пасуть без проблем. Та вже що Бог дасть, іно би було здорове. Чи коник, чи кобилка. Та я теж так кажу, я ще скажу, лише би це було. Ні, ми сьогодні від того не кажемо. Василю, ти знав, лошака, як роди кобила, ти обкладаєш 5-6 місяців,
то возьме 100 доларів трохи дорожче, як суберудне м'ясо. Так, в принципі. А як продаєш лошака у 2 роки, або у 3, то продаєш жеребця. А кобилку можна продати в 6 місяців. І ті самі гроші будуть мати 2 роки. Бо що ти вигнув жеребця такого шиї, як вилетів у стайні, то хлопка вже не має такі гроші. А ви вигнув лошака, кажете, то ну тепер в санаторії, нічого не роблю. Я би тут до того, що та осінь не встав. Волга теж файна стала. Тут файна, тут краща паша, як там. Там висока, але не така густа. Постійно вони пасли і вибили пашу минулого року. Тут другі. Колосовий трактор задній великий, маємо щоб пробити. Розгрівнювали? Сідали, спали за конем. Я сидів зверху на колесі, та крутовиня трохи розбив. Що, Волга? Волга, угадиш лошечку? А? Ну від такої кобили буде і від буцефала буде щось. Микола, від цієї кобили лошечку від буцефала то щось буде? А мені коник би був мій. А чого? А чого? Їдем? Боїться парасоль? Ні, вона добре боїться парасоль. Не бійся. Кобила не є погана. Лошей, молода, та? 3 роки, та? О, то це файна. Файна лошечка. 3 роки це вони пагуєте з гульпаном, та? Так. Ну, то файна, файна лошечка. Пускаєте, поки не відоб'ють, що, Микола? Так, вже ми ж не будемо пускати, вже хватає. Здалека, Андрій? Сварай, вас 50 кілометрів. А, Марк! А ми в господаря вже ті куби спорвали. Цього? Того, що чув, Марк. Ту відвозу, другу бере. Файна куби. Велика. І має ще файні дома. Тут будуть файні лошата, ні, Микола? Yeah.